Ну що ж, продовжуємо наш прямий ефір, як і вже Інна і я, відповідно, вже анонсували, що в нас студії буде гість, і він уже є. Це Дмитро Семчишин, аспірант Чорноморського державного університету імені Петра Могили та бібліотекар бібліотеки імені Марка Кропивницького. Вітаємо вас. Вітаємо вас, і одразу хочу запропонувати вам нашого чарівного чаю. Давай, Інна поки наливає, тут пропонує. Що хотілося б сказати і проанонсувати нашим телеглядачам, що темою сьогоднішньої нашої розмови буде літо. Літо в бібліотеці, скажімо так, як його можна провести саме з бібліотекою і з книгою. Отож, сподіваємось, що ви нам сьогодні відкриєте секрети і розкажете, наскільки популярно це сьогодні для нас. Тому що наш дітя продовжує читати. А що ви читали, до речі? Ми поезію читали. Миколаївських так, авторів? Так, так. Добре. Ну, у нас теж і поезія миколаївських авторів, взагалі книг «Сила Селена», і можна запропонувати кожному мешканцю нашого міста, незважаючи на його естетичні уподобання, можемо запропонувати будь-яку літературу. Ну, взагалі, літо в Миколаєві, пекельне літо в Миколаєві, важко переносити, п'ємо чай, да? І в бібліотеці у нас прохолодно, я думаю, це дуже доречно в умовах нашого літа. Тобто можна прийти, взяти книгу позависати собі. Позависати цілий день. Позависати, так, можна в інтернеті, але краще з книжкою. Тож ви заманюєте до себе читачів не тільки гарними книгами, а й прохолодою. І прохолодою також, і може чаєм навіть прохолодно. Отак, як бачите, бібліотека наскільки оновлюється, що заманюють абсолютно усім читачів. Взагалі в Миколаїв, скажімо так, і для миколаївців популярно проводити літо із книгою. Адже літо – це пора відпусток, і багато людей їздять на море, хто у гори, а ви пропонуєте просто сидіти в бібліотеці. Ні, чому? Можна ж взяти книгу з собою додому, якщо зайти на абонемент, скажімо, і вибрати собі там 5-10 книжок, ну, хто скільки ладен донести додому, щоб почитати. Тим більше на морі теж можна читати. Ви так не кажіть, бо Савіцька замовить собі вантажівку. Добре. Перевезе всю бібліотеку до себе. Літо, звичайно, пора відпусток, можна там десь трошки зависати на Карибах, да? Або у Греції, але можна це робити і з книгою теж, тому що влітку ти відпочиваєш від роботи, навчання, тобі не треба читати за програмою, тобі не треба читати посадові інструкції, да? Різну літературу для самоосвіти, ти можеш взяти те, що ти хочеш. Просто і нікому про це не сказати. Да? До нас приходять читачі, які люблять масове чтиво, да? Ну, так би мовити. Це може бути Борис Акунін, ну і також його серія «Лікарство від скуки». Там більше 100 книг, ну, він добре орієнтується у смаках читачів, тому постійно представляє різних цікавих авторів. Ну і сам Акунін пише, ви знаєте, багато цікавих книг, які люблять багато читачів. Також це Діна Рубіна, ну, звичайно, улюблена всіма Дар'я Донцова. Тобто, крім таких масових книжок, чи читають класику миколаївці влітку? Класику читають. Ну, треба сказати, що якщо ми так поділяємо літературу на масову і на елітарну, так би мовити, да, то у нас є прихильники і тієї, і тієї. Але вони мирно співіснують, це дуже добре. Да? Є люди, це більше молодь, яка заражена вірусом постмодернізму. Я не знаю, чи ви заражені ним, але вони приходять і читають, скажімо, Умберто Еко, можуть взяти книги, і також Мілорада Павича, Хуліо Кортасара, ну, будь-кого із тих письменників, які представляють постмодернізм. Звичайно, класика також. Дікінс, а які письменники у вас ще представлені, не скажімо тільки так, з минувщини, а й з новітніх? Що, окрім того, що ви назвали, наприклад, в різні вікові категорії, можливо, є своїм топом? От вас цікавить саме українська література чи література взагалі? А так, мабуть, все ж таки і українська, і зарубіжна, абсолютно все, що надруковане, скажімо так. Ну, ці нові книги, які до нас приходять, вони представляють собою дуже великий масив літератури. Це сучасна література, скажімо, це сучасна українська література, сучасна російська, сучасна зарубіжна. Там, скажімо, може бути який-небудь Петер Хьок, так, нові книги Жадана, які популярні у, ну, здебільшого молодих людей, да? Макс Кідрук, який пише технотрилери свої, також у нас в бібліотеці минулого року представляв свій технотрилер-бот, да?
і обіцяв ще приїхати і представити нову книгу «Жорстоке небо». Ну, він пише швидко, тому... Тож молоді письменники також приїжджають до вас. Продуктивний автор, скажімо так. Продуктивний автор, який подорожує, і завжди його презентації – це щось таке цікаве і дуже гумористичне. Неординарне, скажімо так, явище. А взагалі, ще щодо поповнення бібліотеки новими книжками, наскільки це зараз актуально, чи не вплинула все ж таки економічна ситуація в країні на те, що бібліотека страждає в цьому плані? Ми поповнюємо свої фонди непогано, у нас є партнери, скажімо, у нас є такий гарний партнер, як потужний, як Гьоте-інститут в Україні, ви знаєте, так? І нам привезли гарний пакунок з книгами, подарунки, я про це хочу сказати декілька слів, тому що книги варті того, щоб їх прочитати. Це класика німецькомовних авторів, ну, здебільшого там були представлені австрійці. Тобто ми отримали такі романи культові, як роман Роберта Музіля «Людина без властивостей», Густав Майрінг «Голем», цікава книга. Також ми отримали романи Йозефа Рота, який народився в Україні, сам був євреєм, жив в Австрії, писав німецькою мовою. Тобто цілий набір такий мультинаціональний. Так. Також ми отримали останній роман Томаса Мана, шахрайський роман. Ну, я думаю, це буде цікаво тим, хто любить шахрайські романи. І, звичайно, там була література для тих, хто влітку може любить відпочивати, але любить тримати свої мізки у бойовій готовності. І там є рецептивна естетика для філологів, там є деякі книги з мас-медіа і книги з філософії також. Це буде їм, можливо, цікаво. От. Ну і книги також, спогади німецьких авторів по обидва боки Берлінської стіни, про ті часи, коли ця стіна ще стояла, і як себе відчували молоді і не дуже молоді люди у цей час. Я думаю, це нам зрозуміло, оскільки ми живемо в країні з колоніальним минулим, і дещо з цього буде для нас зрозуміло. Хотілося б дещо розвіяти міф, тому що до вашого приходу ми з Вітою сперечалися, які книжки більше полюбляють читати люди. Ось Вітя каже, що для нього найголовніше, щоб книжку можна було погортати, запам'ятати, дійсно. На якій сторінці ти зупинився. Мені легше прочитати електронну книжку, тому що вона завжди зі мною. Навіть коли я не можу покласти з собою велику стопку книжок у свою валізку, я беру з собою електронну книжку, мені дуже зручно. Що обирають зараз миколаївці і чи не втрачається у цьому вирі звичайна книжка? Ну, тут таке питання, да? Я не буду казати про те, що книга – це краще, оскільки вона пахне, оскільки є шелест сторінок. А вона мене назвала романтиком. Коли ми із оператором, який, до речі, зараз за кадром, але він також махає і погоджується зі мною, що дійсно, коли читаєш книгу, наприклад, зорово пам'ятаєш, що, наприклад, на лівому розвороті там була якась ситуація, на правому ще якась, да, якось таким... романтика якась є. Вона сказала, посміялася з цього і сказала, Вітя, я не посміялася, я зробила свої висновки, що Вітя – романтик. Тобто, як взагалі миколаївці? Тенденція того, що з'явилися електронні книжки? І як книга може конкурувати з електронними книжками? Звичайна книга. Так. Я думаю, що може. Ми не проводимо ніяких соціологічних досліджень. Це, будь ласка, запросіть когось із соціологів. Можливо, вони вам це розкажуть. Але у нас, хочу сказати, у нас є електронні книги, у нас є відділ електронної інформації. І у нас є самі ці пристрої, тобто можна закачати книгу і почитати тут. Але ситуація така, що дуже багато людей беруть книги взагалі, паперові книги, беруть, читають їх у читальні нашій і беруть на абонементі додому. Тобто паперова книга рулить, як то кажуть, і звичайно, дуже багато людей беруть паперові книги. Але в принципі це більше питання якогось, ну, уподобань людини. А так, дійсно, і недаремно деякі бібліотеки в Миколаєві відповідно проходили акції, що читай, формат не має значення. Немає. Абсолютно в будь-якому пристрої зараз можемо прочитати. Дуже гарно. Ми повертаємося до нашої студії. Ну що ж, я нагадую для тих, хто щойно долучився до нашого ефіру, що в нас Олексій Самчишин Дмитро, аспірант Чорноморського державного університету імені Петра Могили та бібліотекар бібліотеки імені Марка Кропивницького. Говоримо сьогодні про те, як миколаївці проводять літо із книгою, як проводять літо в миколаївських бібліотеках. І на черзі у мене таке запитання. Ми продовжимо, скажімо так, розмову про формат, він не має значення. А взагалі соціологічні опитування проводити і не варто. Просто хотілося б дізнатися, як у працівника бібліотеки. Чи вплинула все ж таки кількість читачів на абонементі після того, як з'явилися електронні книжки? Чи знизилася? Чи взагалі, я думаю, що на кількість читачів паперових видань і взагалі книг взагалі впливає не так саме запровадження нових форматів, як поширення інтернету і соціальних мереж.
І молодь дійсно зараз читає менше, ніж вона читала раніше. А частіше читає новини ВКонтакті. Ну, можливо, всякі картинки смішні, так? Да? Хотілося б зробити акцент, ви сказали про молодь. Хто до вас із користувачів входить частіше? Люди такого більш літнього покоління, віку чи молодь? Все ж таки молодь також. Ну, зараз така ситуація літо, і молодь, яка здебільшого навчається у школах і університетах, вона десь відпочиває. Або їде додому, скажімо, ну, у нас багато ще нагородніх студентів, і, звичайно, наплив читачів такого юного віку, тінейджерів, він трохи менший, спадає, ніж зазвичай. Да, в той час, як люди літнього віку стабільно ходять, відвідують наші різні мистецькі акції, літературні вечори і читають різні книги. А хотілося б ще спитати, яка стать переважає? Хто читає більше, жінки чи чоловіки? Я так розумію, Савіцька десь там після ефіру зробить такий звіт після розмови із Дмитром. Хто читає, що робить? Ні, мені просто цікаво, хто з миколаївців читає більше, жінки чи чоловіки? Хто зверху? Ой, ну, чесно, цікава фраза, хто зверху до книжок. Ну, я думаю, що взагалі у нас жінок в країні більше, тож їх ходить в бібліотеки більше. Тож дівчата перемагають у цьому змаганні. Ну, їх просто більше. Але, знаєте, книга... Але чоловіки більш... глибоко. Більш романтики. З сенсом якимось, вони вчитуються в слова. Жінки так швиденько шмах-шмах-шмах-шмах прочитала, шмах-шмах-шмах і все. Неправда, Вітю. Жінки дуже істотно і суттєво підходять до читання. Вони заварюють собі чай або каву, беруть книжечку, настроюються на якийсь позитивний лад. Ну, добре. Ну, знаєте, я краще думав поговорити. Сказати, що нічого немає кращого за чашечку кави чи чаю і книжку, але зараз, ну, кава, пити теплу каву треба, да? Гарячий чай, а зараз якось не дуже випадає, коли така спека на вулиці, да? Можна просто обійтися книгою. Взагалі, стосунки книги і людини, вони такі дуже демократичні. Знаєте, книзі, в принципі, як і пісням, як і різним відео, ну, фільмам, наприклад, їм все одно, хто їх дивиться, читає, їм все одно, яка стать у споживача цієї продукції, їм все одно, який соціальний стан, яка раса, який вік. Тобто книга для всіх. Ну, це очевидно, да? Тобто кожен, хто хоче, кожен, хто вміє читати, кожному. Просто або хто вміє слухати, йому можуть читати це, да? Він може взяти книгу і насолоджуватися. А ми говорили про студентів, про, скажімо так, школярів. Яка взагалі тенденція серед них? Найчастіше вони на абонементі беруть книжки ті, які за програмою, чи і поза програмою щось читається? Ну, часто вони беруть саме за програмою книги. Ну, слава Богу, у нас вони представлені досить непогано, тому їм не випадає скаржитися на те, що книг немає, і треба виконувати домашнє завдання. Да? Ну, те саме зі студентами. Коли студенти пишуть курсові роботи, а часто буває, ну, я як аспірант трошки викладаю у студентів першого курсу, я, ну, і знайомий з іншими студентами, тими, що постарше, я знаю, що вони люблять готувати курсові роботи. Ну, буває таке, що вони їх готують за останні 2-3 тижні, і тому вони приходять, і це такий аврал, і треба швидко знайти літературу, і, ну, ми знаходимо. І окрім оригіналу, ще й побільше критики бажано. Так. Щоб, але з посиланнями, да, з посиланнями на авторів, там все нормально. Все. Ми дякуємо нашому гостю. Так, перед тим, як попрощатися, ще хотілося б запитати таке останнє запитання. Да, а я сьорбну ще чий. Так, ви спробуємо. Він хороший. Дмитро Семчишин, що він читає? Що він полюбляє? Ну, зараз я читаю більше фахову літературу, оскільки я пишу кандидатську дисертацію з віршування Миколи Вінграновського. Тому мені треба більше начитувати, може, такі речі, які більшості людей будуть нецікаві. Ну, мені це цікаво, я це вибрав, я цим займаюся. Із художньої літератури зараз у мене в процесі читання класична англійська література. Це роман Джордж Еліот, це жінка, яка сховали за чоловічим псевдонімом, це роман Міддлмарч. Ну і також там десь ще на горизонті маячить Томас Ман з двома романами. Як взагалі проходить читання у, скажімо так, професійного читача? Тому що і бібліотекар, і аспірант університету. Книжки читаєте за один подих, чи все ж таки буває таке, що прочитали частину, іншу книгу, потім повернулися до цієї книги? Ну, як правило, я люблю читати одну книгу, прочитати, потім відкласти і прочитати іншу. Ну, потім я можу до того, звичайно, повернутися, але для мене важливо прочитати якийсь твір повністю, скласти цілісне враження, прожити його разом з героями, да, з автором.
І я думаю, це не погано. Скажімо так, розумно, поетапно. Отож... Але ніколи не треба забувати, що навіть якщо ти філолог, треба не втратити це безпосереднє читацьке сприйняття, без усяких там швів, да, наративних, різних оцих штук. Треба обов'язково просто отримати безпосередню насолоду від книги. Чого я бажаю усім мешканцям цього міста. Більше читайте, стережіться поп-культури і спеки. Ми приєднуємося до побажань. Так, дякуємо вам за те, що завітали до нас сьогодні в студію. Я нагадую для тих, хто дивився нашу розмову і спостерігав за нею, у нас в гостях був Дмитро Семчишин, аспірант Чорноморського державного університету імені Петра Могили та бібліотекар бібліотеки імені Марка Кропивницького.